Слава Україні! Я почну з історії, але не з такої глибокої історії. Почну з історії того, що робилося тут ще кілька місяців тому. Тут на Майдані, на цьому Майдані стояли люди з різних частин нашої України. На цьому Майдані стояли люди, які розмовляли різними мовами. На цьому Майдані стояли люди, які ходили до різних церков, а також люди, які не ходили до жодних церков. На цьому Майдані стояли люди, які підтримували різні політичні партії, а також ті, які не підтримували жодної політичної партії. Всіх їх об'єднала одна людина – Віктор Янукович. Всіх їх об'єднало небажання жити в страшній країні, яка перетворювалася в зону. Зону, якою керує головний урка і його заступники. Ми об'єдналися тут на Майдані. Ми по-різному бачили боротьбу проти Януковича. Хтось наполягав на тому, що боротися маємо тільки ненасильницькими засобами. Хтось казав, що пора вже братися за зброю. Ми багато сперечалися між собою. Ми, можливо, критикували один одного, але ми були єдині. І саме завдяки цій єдності ми перемогли. Ми повалили Януковича, який ще кілька місяців тому виглядав нездоланним. Сьогодні у нас інший ворог. Сьогодні у нас інший ворог, який теж здається нездоланним, який десь здається дуже сильним. Це зовнішній ворог. І ім'я цього ворога – Владимир Путін. І він теж об'єднує сьогодні Україну. Він об'єднує північ і південь, захід і схід. Люди по всій Україні стають для того, щоб об'єднатися, щоб захистити єдність нашої країни. І саме в такій ситуації, саме зараз, коли перед цією зовнішньою загрозою ми потребуємо єдності, я хочу звернутися до представників сучасної української влади. Нам потрібна, в першу чергу, єдність між владою і народом, так? Нам бракує, нам сьогодні бракує інформації про те, що робить влада. Цей брак інформації виглядає як брак дій. Нам здається, що, можливо, вони справді нічого не роблять. Ми вимагаємо для того, щоб ми розуміли, що робиться, постійно інформувати український народ про ситуацію в країні, про кроки, які здійснює влада. Тоді українська громада готова буде допомогти, готова буде підключитися, і ми знову будемо разом, влада і громада, проти нашого спільного ворога Владимира Путіна, так? Але наші проблеми не обмежуються одним ворогом. Сьогодні говорили про другого страшного ворога, якого ми маємо тут, в Україні. Ім'я цього ворога – корупція. Саме цей ворог робить нашу країну слабкою. Саме цей ворог робить так, що ми не здатні чинити ефективний спротив. Він роз'їдає нашу країну зсередини. Він підточує нашу оборону здатність. І довкола цього боротьби з цим ворогом тим паче повинні об'єднатися влада і громада. І відповідальність за те, щоб ми були єдині в боротьбі з цим ворогом, з корупцією, цілком лягає саме на владу. Тому що влада може бути, з одного боку, як найбільш ефективним інструментом боротьби з корупцією. Так само вона може бути джерелом цієї корупції. Через це ми вимагаємо дуже конкретних кроків від представників цієї влади, які покажуть, що ця влада діє по-новому, які покажуть, що повернення назад в корупційне минуле неможливе. Так? Знаєте, як історик згадає цитату Наполеона Бонапарта, який сказав, що для ефективного ведення війни потрібні три речі – гроші, гроші і ще раз гроші. Нам зараз кажуть, що держава бідна, держава не має грошей, і це справді відображається на обороноздатності країни. Але ми прекрасно розуміємо, що величезну кількість грошей з'їдає корупція, що величезна кількість грошей, які навіть зараз виділяються на обороноздатність, не доходить до вояків, не доходить до армії, їх з'їдають корупціонери на місцях. Ми знаємо, що цю корупцію треба зупинити. Ми знаємо, що ще, здається, з минулого року представники тоді опозиційних партій, Батьківщини, Свободи, Удару, зареєстрували дуже важливий законопроект про державні закупівлі. Державні закупівлі – це саме ця нора, через яку викрадаються мільярди з українського бюджету. На жаль, зараз, коли ці партії стали владою, вони чомусь не повертаються до прийняття цього законопроекту. А він вкрай необхідний. Ми зараз вимагаємо, щоб повернули
готовилися до законопроекту про державні закупівлі. Це ті мільйони, це ті мільярди, які врятують життя наших солдат. Це ті мільярди, які врятують нашу цілісність, які врятують єдину Україну.